Ультиматум Залужного. Залужний казав 50-60 років на фронт, брати, немає сенсу. Так і сталося, ви тільки послухайте. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал, переможемо разом. Слава Україні! Мобілізацію чоловіків 50-60 років. Значить, зачитую вам Укрнет. Пише, нардеп Олексій Гончаренко заявив про те, що командування сухопутних військ ЗСУ видало директиву, яка передбачає мобілізацію чоловіків віком 50-60 років тільки за окремим мобілізаційним розпорядженням. Він запропонував чоловікам старшим за 50 років під час спроби бусифікації вказувати співробітникам ТЦК на існування мобілізаційної директиви командування сухопутних військ 116/2/1/21409 від 19 вересня, яка прямо забороняє таку поведінку, пише Стіна. Але чогось нардеп Гончаренко не говорить про те, що директива не являється законом. Чогось нардеп Гончаренко не говорить про те, що ця директива відхилена. І чогось нардеп Гончаренко, як завжди, вони роблять вигляд, що вони працюють, да, на народ України, не говорить про те, що у нас відсутні згідно 20 статті державні символи, отже немає великої гербової печаті, отже немає ніякого зобов'язання, отже усі закони, підзаконні акти являються просто-напросто авторськими творами. І чогось нардеп Гончаренко закликає людей йти до військоматів, так званих ТЦК, і, будь ласка, мобілізуйтеся. А зараз я вам зачитаю інформацію від депутата Веніславського. Слухайте уважно. Член Комітету з нацбезпеки і оборони Верховної Ради, народний депутат Феді Веніславський, підтвердив, що після 50 років мобілізують лише тих, хто має дефіцитні військові облікові спеціальності. Це відбувається за окремим розпорядженням від Генерального штабу. Це загальна позиція військового керівництва. Тобто військове керівництво рекомендує... Рекомендаційний характер ця директива має не мобілізувати чоловіків 50-60 років, того, що вони не в змозі виконувати певні бойові задачі, в повній екіпіровці, в усьому вони не зможуть пробігти певну відстань, не зможуть виконати те, що повинні виконувати. І далі читаю вам. Нардеп підтвердив, що у директиві командування сухопутних сил є положення, яке обмежує мобілізацію чоловіків 50-60 років, але ніхто не говорить, що ця директива відхилена. Однак до 60 років вони все одно залишаються військово зобов'язаними, зазначив Веніславський у коментарі «Українській правді життя». Військові. Так, зараз хвилиночку. Військовозобов'язаних віком від 50 років підрозділи фактично відмовляються брати, якщо у них немає важливої військової облікової спеціальності. Сенсу їхньої мобілізації зараз немає. Але це не означає, що на законодавчому рівні закріплено, що їх не мобілізують. Військовозобов'язаними залишаються всі чоловіки, уважно слухайте вік, від 18 до 60 років. Рішення про мобілізацію ухвалює Генеральний штаб з огляду на потреби, зауважив нардеп. Веніславський додає, що на практиці кількість таких мобілізованих мінімальна, а я готова з цим поспорити, бо на практиці кількість таких мобілізованих неймовірно величезна. І ті люди, котрі їх туди відправляють на нуль, на передок, практично приречені на те, що там загинути, тому що вони не в змозі виконувати такі бойові задачі. Якщо говорити про 24 статтю закону про Нацполіцію, у нас там є величезний резерв прекрасно підготовлених бійців. Також мережею ширилися чутки про неможливість мобілізувати обмежено придатних віком від 18 до 25 років. Верховна Рада в першому читанні підтримала законопроект про заборону мобілізації обмежено придатних чоловіків до 25 років. Тобто означає, що все одно мобілізаційний вік в Україні з 18 до 60. Якщо по стану здоров'я людина від 18 до 60 має якісь обмеження, тоді його не можуть мобілізувати. Тому оце все, що робиться, що розганяється, нібито якась така величезна діяльність, особливо від партії Сивочолого, і зараз вони всі повилазили. Моя особиста думка, йде підготовка до виборів. І хочу вам сказати, що українці будуть геть дурними, якщо хоча б когось зі старих отих проституток політичних приймуть знову до влади. Якось так. В принципі, що хотіла, те сказала, але не ведіться. Дивіться офіційні документи, шукайте на офіційних сайтах, тому що тут розповіли про цю директиву, вже чоловіки повиходили більш-менш на вулицю, я дивлюсь у нас. А по факту все як було, так і залишається. Бусифікація триває. Наприклад, у нашій Калинівській громаді якимось дивним чином міська рада виділяє на незаконне збройне формування, а саме другий відділ Калинівського Хмільницького РТЦК, тобто Калинівський ТЦК, 200 тисяч гривень на неймовірно величезний маршрут по доставці бусифікованих. Якось так. Перевіряйте, ваші ради також фінансують ТЦК, а ще дуже цікаво те, що ТЦК харчується в закладах дошкільної освіти, в закладах освіти за наші з вами гроші. І потім нас же ж з вами, наших чоловіків, пхають по бусиках. До мене телефонував чоловік, котрий допоміг придбати буса в перші дні повномасштабного вторгнення. І ось буквально
місяць назад цього чоловіка в цей бусик мало не запхали. То для чого ми працюємо? Для чого ми дивимося, як збагачуються працівники ТЦК, як збагачуються усі навколо, як страждають наші військові? Може, я щось не розумію, то, будь ласка, юристи від ТЦК, ви вмієте крутити людям руки, вмієте позбавляти їх права на захист, не допускати до них адвокатів, вмієте робити все. То поясніть, будь ласка, згідно якого законодавства працює ваша організація? Того, що якщо дивитися на Конституцію, то ми знаємо, що жодне військове формування, не утворене законом, не може діяти на території України, а у нас їх дохера й трошки. Далі. Як відомо, після звільнення Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ 8 лютого президент України Володимир Зеленський 7 березня погодив його кандидатуру на посаду посла України у Великій Британії. А 22 квітня з'явилася інформація, що Лондон видав агреман на призначення колишнього головнокомандувача послом, тобто у Британії раді бачити Залужного на цій посаді. Між цими двома подіями генерал Залужний пройшов медкомісію, яка визнала його непридатним до подальшої служби, та звільнила у запас. Разом із Залужним зі служби звільнили генерал-лейтенанта Сергія Шапталу, колишнього начальника генштабу ЗСУ, з тієї ж причини. Нагадаємо, раніше повідомляв телеграм-канал «Топор» в державі про те, що Залужний стане ефективним дипломатом в контексті війни проти Росії. Таку думку нашому виданню висловив заступник голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Арсеній Пушкаренко. Європа хоче бачити Валерія Залужного знову у лавах ЗСУ. Єрмак відповів євросоюзникам, що скоро будуть зміни, повідомляє телеграм-канал «Топор в державі». Нагадаємо, що відставка Валерія Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ негативно вплинула на рейтинг президента України Володимира Зеленського. Він і без того потроху почав знижуватися ще з вересня минулого року. Як пояснив президент Київського міжнародного інституту соціології Володимир Паніотто в інтерв'ю, розповів, на початку каденції всі президенти мають приблизно однаковий баланс довіри і недовіри. Тобто відсоток тих, хто довіряє, мінус відсоток тих, хто не довіряє, складає десь приблизно 45%. Цей показник знижується після першого року президентства, а завершують свою роботу президенти зазвичай з показником мінус Зеленський більш повільно втрачав довіру. Хоча баланс був такий самий, як на початку в Порошенка. І до повномасштабної війни цей баланс у Зеленського дійшов до мінус 20%. А потім почалася велика війна, і баланс став плюс 80%. Потроху рівень довіри до президента почав знижуватися з вересня минулого року, вплинули на це проблеми з контрнаступом. І зараз друге, що впливає – відставка Залужного. Валерій Залужний був лідером довіри громадської думки, і зараз він залишається таким, зазначив Паніотто. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів, думка у кожного різна та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом! Слава Україні!